Сьогодні 1 серпня і, як завжди о цій порі, на каналі М-Студіо інформаційна програма «Час». У студії Михайло Щоголєв. Вітаю. У цьому випуску про таке. Тіло дівчинки, яка в неділю зникла на Виноградівщині, знайшли у річці Тиса. Освітянам і медикам Березнянщини забезпечили зарплати принаймні на місяць. Стягнення аліментів і правова допомога Закарпатське управління юстиції підбило підсумки. На Закарпатті у розпалі сезон полювання кліщів, які переносять важкі хвороби. Кількість порушень режиму тиші на Донбасі практично не зменшується. За минулу добу бойовики відкривали вогонь 36 разів. Один український військовослужбовець отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції Об'єднаних сил. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь в основному із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по захисниках Кримського, Світлодарська, Луганського, Південного, Зайцевого, Новомихайлівки, Опитного, Красногорівки, Авдіївки, Мар'їнки, Пісків, Лебединського, Павлополя, Гнутового, Водяного і Талаківки, повідомили у штабі. Уже цієї доби бойовики відкривали вогонь по українських позиціях біля Кримського та Мар'їнки. За даними української розвідки, двоє окупантів загинули і шістьох було поранено. Юлія Тимошенко вважає, що Україна сьогодні стає дедалі більш некерованою державою. Таку думку лідер Батьківщини висловила на своїй сторінці у Фейсбук. Кримінал просто карає людей за те, що вони не погоджуються жити за бандитськими законами. Цей кримінал не боїться ані силових структур, ані влади. Країна потроху сповзає в некерованість, написала вона. Коментуючи зухвали вбивство ветерана Віталія Олешка Сармата у Бердянську і напад на громадську активістку Катю Гандзюк у Херсоні, лідер партії зазначила, що ці події свідчать про те, що зараз в Україні ніхто і ніде не може почуватися у безпеці. Закарпатські рятувальники знайшли тіло дівчинки, яка зникла у Виноградівському районі кілька днів тому. Про це інформує управління Держслужби із надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. Сьогодні, орієнтовно о 13:10, тіло дитини виявили у річці Тиса, приблизно за 9 кілометрів нижче за течією від місця зникнення дітей. Нагадаю, учора водолази знайшли тіло 10-річного хлопчика із села Тросник, який зник разом із дівчинкою. Ще двом дітям, які купалися разом із ними, тоді вдалося врятуватися. Закарпатські рятувальники вкотре закликають громадян дбати про власну безпеку під час відпочинку на воді і особливо ретельно пильнувати за дітьми. Майже 30 проєктів рішень розглянули депутати Великоберезнянської районної ради під час чергової сесії. Зокрема, створили комунальну установу «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Прозвітували про рівень злочинності, про хід виконання деяких районних програм, а також внесли зміни до бюджету, завдяки яким працівники галузей освіти і медицини не залишаться без заробітних плат, принаймні у цьому місяці. Більше про прийняті рішення – далі у сюжеті. Медична реформа, яка стартувала цьогоріч, потребує певних змін на місцях. Перш за все, це створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Таке некомерційне підприємство з'явилось і на Великоберезнянщині. Це рішення є надзвичайно важливим для подальшої долі, подальшої існування первинної ланки в нашому районі. Так як на даний момент нам не вистачає фінансування навіть на заробітну плату, при перетворенні некомерційне підприємство у нас буде змінюватися модель фінансування. Модель фінансування буде залежати від кількості набраних пацієнтів в електронній декларації. На даний момент в нашому районі вже заключено більше 35% населення в електронній декларації. Я думаю, що це дасть нам можливість покращити роботу. В першу чергу це обслуговування населення, тому що це є життєдіяльність, сімейна медицина на селах. Стурбовані сміттєвою проблемою, депутати вирішили звернутися до органів центральної влади із проханням на законодавчому рівні заборонити продаж поліетиленових пакетів. Усі районні ради, обласні ради приймають звернення до Верховної Ради. Чому? Якщо подивитися, у нас основна проблема побутових відходів – це пластик. Пластик і поліетилен. Проблема з відсутністю препаратів для хворих на ниркову недостатність у краї також усім відома. Тож на прохання голови ОДА у районі виділили додаткові кошти на ці потреби. Профінансувати в розмірі 70 тисяч, додати саме на цю програму, якщо при необхідності ми ці кошти використаємо двом хворим нашим із району для процедури перитонеального діагнозу.
Відзвітували на засіданні про фінансування галузі соціальний захист за 6 місяців поточного року. Та найбільша проблема в районі – нестача коштів на зарплати медикам та освітянам. Починаємо з вересня місяця, у нас передбачено тільки по розпису 100 тисяч гривень на робітню плату за нарахування. При потребі 650 тисяч гривень середньому місяці. Тож депутати внесли зміни до бюджету, завдяки чому працівники галузі освіти та медицини не залишаться без заробітних плат, принаймні у цьому місяці. Кошти на ці потреби спрямували з перевиконання дохідної частини районного бюджету. Є 14 мільйонів дефіциту бюджету. Не йде мова про розвиток, а йде мова лише про виплату заробітної плати медикам і техперсоналу. Чому? Тому що на місцевий рівень колись були дотації, на місцевий рівень перекинули техпрацівників всіх. Всі сільради в зв'язку з відсутністю фінансування передали нам дошкільні дитячі заклади. Це ускладнило районний бюджет. Всіма силами стараємося, будь-яке перевиконання, яке можливо, спрямувати на забезпечення зарплатних потреб. Нема заборгованості, але для того, щоб вона не виникла, на протязі слідуючих 2 місяців ми приймаємо ці зміни в бюджет. Спрямовуємо їх на це бюджетне перевиконання, спрямовуємо на зарплати. Сумна ситуація з виплатою заробітних плат працівникам сільських рад і в деяких населених пунктах району. Більше 50% сільських рад на сьогодні не отримують зарплати, не то, що не своєчасно, там із запізненням 2-3 місяці. Там так само сім'ї, діти і так далі, які потребують тої копійки на закуплення своїх якихось речей. З районним бюджетом ми утримуємо ваші садочки, ваші клубні заклади, школу у саді Костянська Розтоками. Ми харчуємо діточок перших, четвертих класів, включаючи і малозабезпечених дітей, малозабезпечених сімей. Це є вільні проїзди, як бачите. Тому, якщо у нас буде можливість, то в дальнішому, якщо ми виконували бюджет на 105% буде певно розглядати питання заробітної плати сільських рад. Якщо так станеться, що буде стабілізаційна або якась вирівнювальна субвенція, обов'язково рахуємо заробітну плату сільським радам. Обов'язково. Але в нас така сама ситуація стоїть, що відсотку вихователі теж можуть не отримати і техперсонал зарплати. Ситуація в галузі освіти. Значить, починаємо навчальний рік через місяць, треба забезпечити навчально-виховний процес. Зараз великі сподівання на стабілізаційну дотацію від держави. До цього ж часу в районі повинні сподіватися лише на власні сили та можливості. Дозволити експорт окремих видів паливної деревини просять у парламенту депутати Закарпатської обласної ради. Прийняте на сесії звернення стосується закону, який Верховна Рада ухвалила 3 липня. Президент наразі повернув його із пропозиціями. Документ забороняє на 8 років вивезення у режимі експорту паливної деревини. Такими товарами вважаються не тільки дрова. Це серед іншого гранули, пелети та брикети із деревини. Депутати Закарпатської облради вважають, що така заборона не допоможе вберегти ліси від вирубки, а тільки перешкодить розвитку альтернативних видів палива. Тому у зверненні пропонується змінити перелік і заборонити експорт колод, полін, гілок і хмизу. Мукачівська організація політичної партії «Наш край» із 1 серпня збирає підписи громадян проти зростання ціни на блакитне паливо. Кампанія під назвою «Ні підвищення ціни на газ» триватиме до 1 вересня. Деталі у сюжеті. У Мукачеві на центральній площі міста з 1 серпня і до 1 вересня збиратимуть підписи проти підвищення ціни на блакитне паливо. Організатором кампанії «Ні підвищенню ціни на газ» є політична партія «Наш край». Ці підписи будемо направляти з керівництву обласної організації, після чого буде направлятися центральний офіс нашої партійної організації, де буде направлятися Кабінет міністрів. Вимоги зовсім інші. Вимоги урегулювати і ціну на газ для того, щоб отримані транші були своєчасно повернуті і в ті сроки, на які було надано Міжнародним валютним фондом нам кошти. Впродовж 5 років українська влада підняла ціну у 7 разів. На сьогоднішній день її можна не тільки отримати на теперішньому рівні, але й навіть зменшити. Якщо сьогодні вона біля 7 гривень, то вона повинна
як мінімум вартість ціни за газу повинна бути не більше 3 гривень. Тобто ми сьогодні нема ніяких економічних важелів щодо підняття газу. Люди, які ставили свої підписи, кажуть, чергове підвищення цін на газ – це знущання з українського народу, яке призводить до зубожіння населення. Якраз я думаю, що в тому і причина, що непропорційно взагалі зростають. А пенсії, як я знаю, не пенсії, не зарплати, вони взагалі не зростають. А ціни постійно підвищуються. І це, як мені здається, це просто, не знаю, як це сказати, винищування просто людей. Це ненормально. Те, що такується в нашій країні, на жаль, для молоді, для майбутнього – це просто дорога в нікуди. Такі ціни на газ, а з тої пенсії, то ми виживаємо дуже важко. То неприємно, і пенсія на місці стоїть. Взагалі важко жити українцям. Взагалі я проти цього, щоб підвищили на газ, взагалі на комунальні услуги, на все. Ціни зростають, а зарплати на рівні. Так би, нету ні більшої різниці, щоб так повишалося сильно. За першу годину збору підписів свою позицію висловили більше півсотні людей. Керівник Мукачівської організації політичної партії «Наш край» закликає людей активно долучатися до кампанії. Боротьба із неплатниками аліментів, недобросовісними роботодавцями, конфіскація майна, надання правової допомоги тощо. Про такі результати роботи за перше півріччя 2018 року прозвітували керівники Головного територіального управління юстиції Закарпаття. Протягом першого півріччя 2018 року працівники юстиції зареєстрували майже 7 тисяч актів про народження, 3228 актів про шлюб та 194 про розірвання шлюбу. Боролися працівники юстиції з недобросовісними роботодавцями і боржниками. Кількість виконаних рішень органами ДВС складала 9844 виконавчих документів на суму більше, ніж 105 мільйонів гривень. Органами Державної виконавчої служби було стягнуто 36 мільйонів 85 тисяч 787 гривень аліментів. Кошти отримали більше 12 тисяч дітей. З недобросовісних роботодавців заборгованості заробітної плати на загальну суму 307 тисяч 371 гривень. Більше 11 мільйонів гривень стягнули органи Державної виконавчої служби. Говорили про основну роботу управління державної реєстрації. За результатами цих перевірок було визнано роботу як добре 8 приватних нотаріусів, 28 приватних нотаріусів та 5 державних нотконтор як задовільно та 2 приватних нотаріусів як незадовільно. Було розглянуто 44 звернення, 19 скарг та 25 заяв на дій нотаріусів. Щодо пілотних проєктів, які запровадили органи юстиції роками раніше, то кажуть, успішно справляються. Так, до прикладу, програмою «Шлюб за добу» за півріччя скористалося 257 громадян. У рамках проєкту «Я маю право» здійснено 170 консультацій громадян. Було прийнято рішення і видано доручення громадянам. Понад 900 осіб отримали таку безоплатну вторинну правову допомогу. Наші адвокати, які працюють із центром, це 112 адвокатів, які уклали контракти з нашими центрами, з місцевими, з регіональним на теперішній час, представляли інтереси наших громадян у судах, а також це робили наші юристи. До безкоштовних юристів юстиції звернулося понад 7 тисяч громадян. На цьому робота не завершена. Закарпатцям варто пам'ятати, в області працюють 3 бюро з надання безоплатної правової допомоги, що надають як первинну, так і вторинну юридичну допомогу. В Ужгороді на об'їзній дорозі жінка на позашляховику зіткнулася із двома машинами. Аварія сталася учора близько 12-ї години. 44-річна жителька міста за кермом «Тойоти» не впоралася із керуванням і в'їхала у «Форд Фієста», який їхав попереду. Після цього вона виїхала на зустрічну смугу. Там її авто зіткнулося із вантажівкою, що була припаркована на узбіччі. Постраждали лише водій «Тойоти». Із травмами різного ступеню важкості її госпіталізували до Ужгородської центральної лікарні. Причини аварії встановлює поліція. Закарпатці, які в'їхав у колону байкерів на Мукачівщині, будуть судити. Про закінчення досудового розслідування повідомила прес-служба прокуратури області. Аварія сталася у травні цього року біля Чинадієва на трасі Київ-Чоп. Водій автомобіля «Мерседес», який був нетверезим, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із мотоциклістами. Один із байкерів загинув, ще двоє – чоловік і жінка – потрапили до лікарні. Усі постраждалі із Берегівського району. Дії водія авто кваліфіковані як порушення
порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Це карається позбавленням волі на термін від 3 до 8 років. Чергову спробу контрабанди цигарок припинили прикордонники у пункті пропуску «Малий Березний» на кордоні зі Словаччиною. Про це повідомила прес-служба Чопського прикордонного загону. Учора по обіді у пункт пропуску «Малий Березний» прибув Volkswagen польської реєстрації. За кермом був громадянин України. Дівчина-прикордонник, яка здійснювала огляд транспортних засобів, звернула увагу на знервованого водія та незвичний маршрут. Машину вивели із загального потоку на поглиблений огляд. Відтак у передньому крилі знайшли 310 пачок цигарок. Тютюн і автомобіль загальною вартістю понад 194 тисячі гривень вилучили митники. Підприємцю, який більше 20 років орендував приміщення в драматичному театрі у Мукачеві, зараз не дає працювати міська влада. За словами чоловіка, договір оренди, який він укладав ще із директором обласного драматичного театру, дійсний до 2020 року. Та після того, як заклад став комунальним, новий власник, тобто міська рада, підняла орендну плату у 3 рази. На це чоловік не погоджується. Зараз триває судова тяганина між підприємцем та міською владою. Більше про ситуацію у сюжеті. Невелике приміщення драматичного театру пан Юрій орендує вже 20 років. Облаштував тут інтернет-кав'ярню та веде підприємницьку діяльність. За власний рахунок зробив ремонт. Договори оренди йому продовжували постійно, без проблем. Однак після того, як заклад став комунальним, ситуація змінилась. Договір оренди Закарпатським обласним драматичним театром 5 січня 2017 року до 20-го року. На 3 роки ми заключили цей договір. Із паном директором Шутюком Юрієм Степановичем, який на той момент був. Чомусь цей договір не влаштував нашу владу, і вони мені вирішили цей договір, як кажуть, зупинити цей договір мій, і мені написати новий договір запропонували мені, але вже зовсім іншою орендною платою. Орендна плата раптом виросла утричі. Чоловік каже, міська влада на свій розсуд змінила пункти договору. А от на сесії міськради взагалі вирішили його звідси виселити. Прийнято було рішення сесією, нашими депутатами, звернення до нашого мера, щоб він прийняв відповідну дію якусь таку відповідну до мене. Що я фізична особа, фізична особа-підприємець. Негайно захопивши приміщення в драматичному театрі, тобто нелегально там знаходжуся, не хочу там сплачувати якісь те, щоб мене виселили на протязі 10 днів. Обурений чоловік і тим, що від нього забрали майданчик, який був розміщений на вулиці, і на який він витратив немалі кошти. Наша влада прийняла було таке рішення, що лишити мене, як кажуть, сервітутного договору. У мене ще сервітутний договір був, який в мене була майданчик був перед театром. Вони прийняли рішення його знести. Я прийшов ранком на роботу, вечором я закрив, ранком я прийшов, а майданчика вже нема. Ви собі можете уявити, що вони 7 годин ранку його знесли, без всякого попередження. Але вони прийняли рішення там на сесії. Казали, що вони мене попередять, але вони мене не попереджали. Прийшла машина, все то поламали, склали, і там десь воно знаходиться, десь на території ремонтно-будівельного управління міста Мукачева. От. Цей майданчик коштував у мене 26 тисяч. Наразі між підприємцем та міською владою триває судова тяганина, тож питання ще не вирішено. Втім, спокійно працювати йому вже не дають. Відрізають то світло, то воду. 22 червня 2018 року відбувся касаційний суд. Ми подали Верховний суд, який виніс на нашу користь рішення, який скасував всі рішення, які до цього часу були прийняті міською радою. Про рішення сесії, про виселення мене звідси, про скасування мого договору, про сервітутного договору, скасування мого рішення було винесено. Ну і потім далі рішення адміністративного суду першої інстанції і рішення апеляційного суду міста Львова. Касаційний суд скасував це просто все. Документи повернулися знову у суд першої інстанції, і у нас завтра відбудеться знову суд з ними. Тож як вирішиться ситуація, побачимо вже найближчим часом.
По сьогодні триває сезон полювання кліщів, які нерідко можуть бути збудниками важких інфекційних хвороб. Протягом липня лікарі Ужгорода зафіксували 17 випадків хвороби Лайма, при тому, що звична статистика – 9 випадків на рік. Медики наголошують, варто бути обачними, відтак радять методи захисту. Які саме – дивіться далі. Через погодні умови на Закарпатті знову активізувалися кліщі. Відтак медики спостерігають і суттєве підвищення захворювання на хворобу Лайма, зокрема в Ужгороді. За минулий рік у нас було 9 випадків захворювання Лайма, тобто кліщовим бореліозом. За півроку 6 випадків, а за липень місяць 20 випадків, тобто дійсно йде активна фаза. Бореліоз або ж хвороба Лайма вражає всі органи. З перших ознак, звичайно, собі ГРВІ. Однак довгостроковий вплив інфекції на здоров'я може бути непередбачуваним. Треба задивитися місце покусу на протязі тижня-двох, чи не з'явиться ерітема, чи у вас не з'являться якісь ознаки нездужання, ГРВІ, головний біль, запаморочення, підвищення температури, болі в суглобах. Тому що кліщовий бореліоз, хвороба Лайма – це полісистемне серйозне захворювання. Якщо пропустити першу фазу, яка наступає, ще раз повторю, тиждень-два, воно переходить в хронічну форму і поражає всі майже системи організму. В медичні заклади області жителі звертаються щодня. Зазвичай паразити очікують свою жертву у високій траві, лісі чи тополюють з дерев. Медики радять жителям не займатися самолікуванням. Вилучити кліща, кажуть, варто у медзакладі. І обов'язково дізнатися, чи є кліщ збудником Лайму чи ні. А це можна зробити у лабораторному центрі, колишнє СЕС. Однак краще всього уникнути укусу методами самозахисту. Щоб брюки були заправлені у носки, щоб щільно прилягала вся одежа, манжетики, потім косиночку обов'язково одягати. Прийшовши додому, обов'язково необхідно оглянути як одяг, так квіти, якщо ви привезли. По одягу він буде повзати, поки не знайде тонку і ніжну ділянку шкіри. При поверненні додому відразу зніміть і ретельно огляньте одяг, виперіть та випрасуйте його, прийміть душ. Оглянути треба і свого домашнього улюбленця. Бережіть себе, адже береженого і Бог береже. В Ужгороді зібралися менеджери регіональних ЗМІ, щоб обговорити нинішні проблеми журналістики Закарпаття. Зокрема, мова йде про перспективи інтернет-видань, телебачення, а також газет. На думку експертів Дмитра Тужанського та Вікторії Росул, кожен із напрямків розвивається і має своїх читачів, слухачів та глядачів. Адже завдяки висвітленню проблем у ЗМІ часто вдається вирішувати проблеми населення, із якими ті не можуть впоратися самотужки. Якісна журналістика та дотримання журналістської етики повинні стати головними пріоритетами медійників Закарпаття. Адже нерідко у гонитві за трафіком в інтернет-виданнях ЗМІ маніпулюють заголовками. А подекуди журналісти викривляють навіть факти у самих матеріалах, що неприпустимо. Це як на зразок цієї погоди, так? Снігу в Берегові, коли за 10 кілометрів у Мукачеві чи за 20 там абсолютно сонце і спека, але люди чомусь вірять, що у Берегові в той момент випав сніг і поширюють, і всі дивуються, о Боже, у вас сніг у Берегові. Це таке ж саме питання по цим хлопчикам, по ромам. Ми якраз спілкувалися з колегами і говорили про те, що ця інформація розійдеться на всеукраїнському рівні. І будуть звернення до міністра внутрішніх справ, до прокуратури, до СБУ, що на Закарпатті твориться, якось гвалтівники, нелюди в білий день. Розумієте, справа вся лише в заголовку. І в якихось картинках, і в чиїсь фантазії. В Закарпатті якраз купа сайтів, які на дезінформації ганяють оці речі. Пішло з одного з видань, пам'ятаєте, був марш у Берегові, Сокір, ну націоналісти робили марш і зняли прапор. Видання, якого там не було і близько, ні Власкор, нічого він не бачив, вони це давали в якомусь реальному часі з посиланням не зрозуміти на кого. І вони сказали, що зняли і спалили, чи хотіли спалити прапор. На жаль, у нас немає свободи слова, зауважує Тетяна Вашаргелі, редактор одного з інтернет-видань. Та додає, журналісти мають не лише інформувати, але й вчити думати та аналізувати. На жаль, цієї місії наші медіа не виконують. Але засилля інтернет-ресурсів, телевізійних каналів, засилля я вкладаю позитивну семантику. Бажаю, що це дуже цікавий на сьогоднішній день період, тому що виживуть найсильніші. Я не вірю, що можна глядача, читача, слухача переконати в якійсь новій позиції. Список проблем, з якими журналісти стикаються, ще можна довго продовжувати. Це і плагіат, і фінансування. Якщо інтернет-портали та телебачення ще розвиваються, то газети мало хто купує. Крім газети, яка була першою років 17-му оголошення,
Ми зробили одразу інформаційну газету «Неділя». Вона виходила в оголошеннях, потім ми її перенесли окремо. Тобто ми зрозуміли, що прийшов час її виокремити. І почали далі робити поради здоров'я, угорськомовну газету, домашню кулінарію, господарські, ну і таке інше. Це на правах реклами. Є певна категорія людей, яка читає газети, і це не є молодь. Це нормально. І коли мені кажуть, що ти роби якусь молодіжну тематику, щоб залучити, то це все дурниця. Молодь не буде читати газети. Це незручно. Зручно з такою штукою ходити і читати, що там написано десь. Тому ми вже переформатувалися. Тобто ми зараз вже газету орієнтуємо на людей більш старшого віку. Як би не було, журналісти повинні працювати для своїх глядачів, слухачів та читачів. Тож, користуючись нагодою, хочемо подякувати нашим глядачам за довіру. Щодо того, чи телебачення умре, особливо після, ну скажімо так, заборони аналогового мовлення, так, яке відключать уже з 1.09, мають відключити його безпосередньо на Закарпатті. Щодо М-студіо, то воно і далі буде в ефірі. Тому що у нас є ліцензії цифрові на 6 міст. Ми, згідно законів чинних, маємо бути в кабельних мережах, оскільки ми є місцевими мовниками. Тому наш телеканал М-студіо, дивіться, обов'язково ми нікуди не зникаємо. На міжнародних дитячих іграх в Єрусалимі ужгородські спортсмени мають уже кілька нагород. Сьогодні у командних змаганнях із фехтування наші дівчата здобули бронзу, повідомили в Ужгородській міськраді. Напередодні теж бронзові медалі здобули дзюдоїсти Юрій Поляк і Роман Міцода. Нагадаю, на 52-й міжнародні дитячі ігри до Ізраїлю вирушили 18 юних спортсменів із Ужгорода. Вони виступлять у 4 видах спорту – плаванні, фехтування, тенісі та дзюдо. Чемпіонат із гірських перегонів «Бескіт-2018» відбудеться цими вихідними у Перечинському районі. Його проведуть 4 та 5 серпня на території сіл Вільшинки та Лумшори. Участь у змаганнях візьмуть 19 гонщиків, зокрема із Ужгорода, Львова та Києва. У суботу учасники вийдуть на старт ділянки Вільшинки, наступного дня – Лумшори. Ввечері неділі у селі Турички Перечинського району нагородять переможців. Особливістю цьогорічних перегонів є те, що гонщики піднімуться на Неву. Вищу точку змагань року – 236 метрів і тестуватимуть нові траси із асфальтовим покриттям. Такими були основні новини сьогоднішнього дня, 1 серпня. Уже завтра ми розкажемо про таке. Закарпатські лісівники заперечують заяви про безконтрольний вивіз лісу. Велика битва різьбярів завершилася на Рахівщині. Цим завершуємо. Журналісти телеканалу М-студіо бажають вам лише гарних новин. На все добре.